Іди геть. Іди геть. Не хочу тебе бачити. Не хочу тебе бачити. Замовкни. Замовкни. Це брехня. Це брехня. Ти з глузду з'їхав? Ти з глузду з'їхав? Начувайся, стережись. Начувайся, стережись. Це так дратує. Це так дратує. Це остання крапля. Це остання крапля. Терпіти це не можу. Терпіти це не можу. Геть з дороги. Геть з дороги. Це не твоя справа. Це не твоя справа. Слідкуй за своїм носом. Слідкуй за своїм носом. Маячня. Маячня. Так тобі й треба. Так тобі й треба. Ти знущаєшся з мене? Ти знущаєшся з мене? З мене досить. З мене досить. Я тобі покажу. Я тобі покажу. Ненавиджу. Ненавиджу. Мене це вже дістало. Мене це вже дістало. Повтори. Повтори. Мені все одно. Мені все одно. Як ти смієш? Як ти смієш? Не зли мене. Не зли мене. Не сперечайся зі мною. Не сперечайся зі мною. Що це за тон? Що це за тон? Ти ще пожалкуєш. Ти ще пожалкуєш. Слідкуй за своїм язиком. Слідкуй за своїм язиком. Негайно. Негайно. Забери свої слова назад. Забери свої слова назад. Скільки можна? Скільки можна? Неймовірно. Неймовірно.
Не чіпай мене. Не чіпай мене. Залиш мене. Залиш мене. Припини. Припини. Не кажи мені, що робити. Не кажи мені, що робити. Ким ти себе вважаєш? Ким ти себе вважаєш? Забирайся. Забирайся. Я це так не залишу. Я це так не залишу. Я це терпіти не буду. Я це терпіти не буду. Лиш постривай. Лиш постривай. Це просто жах. Це просто жах. Що з тобою таке? Що з тобою таке? Проблема. Проблема. Не кричи на мене. Не кричи на мене. Тримайся від мене подалі. Тримайся від мене подалі. Не випробовуй моє терпіння. Не випробовуй моє терпіння. У мене просто немає слів. У мене просто немає слів. Це вже занадто. Це вже занадто. Не біси мене. Не біси мене. Біжи. Біжи. Thanks for watching. I hope you liked this video. If you are new to my channel, check out my other videos as well. I post grammar lessons, short stories in Ukrainian, vocabulary videos, listening tests, games, and more. Check out my shorts as well. There, I post Ukrainian word of the day videos with short analysis of a chosen word with examples. And my favorite format, Ukrainian song of the day, where I choose part of a song's lyrics, translate it for you, and select the vocabulary you might find useful. If you like music, I hope you can find some nice Ukrainian songs there as well. To get flashcards to my vocabulary videos, as well as additional materials to my videos, you can subscribe to my Telegram channel. You'll find the link in the description. Everything is available for free. Soon, there will be even more interesting videos for Ukrainian learners. So make sure you're subscribed to this channel. Have a nice day and see you in the next video.